7 вечора в Україні. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Мене звати Анна Бурейко і ось теми нашого випуску. Перед Новим роком магазини та ринки Миколаєва пропонують величезний асортимент піротехнічних засобів. Однак не завжди законно. У Миколаєві на базі Центру бойової підготовки відбулася наукова конференція «Аерокосмічні технології України». У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького презентували черговий номер журналу «Соборна вулиця». Перед новорічними святами магазини та ринки Миколаєва пропонують величезний асортимент піротехнічних засобів, однак не завжди законно. Активісти об'єднання «Права молодь Миколаївщини» добровольчого українського корпусу здійснили перевірку продавців новорічної атрибутики. У рейді побувала і наша знімальна група. Незаконний продаж піротехніки в розпалі. Щороку перед новорічними святами одне й те ж саме. Влада обіцяє посилити контроль за її реалізацією, проте неділі не видно, щоб це робили. Небезпечними забавками продовжують вільно торгувати. Отже, й шукати активістам довго не довелось. Центральний ринок. На проїжджій частині – перша точка. Столик з небагатим, на перший погляд, асортиментом. Новорічні маски, хлопавки, бенгальські вогні. Для контрольної закупки активісти замовляють у продавчині петарди. Результат. Підпільним покупцям без перешкод продають упаковку доволі небезпечної новорічної вибухівки – жуки. Жуки. Это зеленый огонь петарды. Плюс громкий разрыв. Здесь, получается, необходимо подожечь, быстро отбросить его на 10 метров от себя и отойти на 20 метров. Разумеется, не каждый человек это может сделать. Окрім того, що торгувати петардами на ринку взагалі заборонено, продавчиню навіть юний вік покупців не збентежив. Жінка спочатку факт продажу заперечує, але потім зізнається. У мене одна була, я їм продала. Да. А ви знаєте, що їх не взяли? Вони заборонені продажі. Ні, не знаю. Ще з 13-го року. Знаєте об цьому? Активісти ж стверджують, саме ця точка за тиждень вже втретє потрапляє в їх поле зору. Говорять, минулого разу правоохоронці на власника протокол складали та нібито навіть продукцію вилучили. На цій точці ми купували два дні назад, тільки торгував або його муж, або чоловік торгував. Ми купували, так само у нього були ці жуки, були інші петарди, тільки лежали на краю столу, є фотографії, ми можемо прислати фотографії, є відео його, як він вилазив потім з карманів, ми можемо так само дати це для ваших же цих самих. Вони тут торгують, несмотря на те, що їх вже третій рейд на них, і вони все одно продовжують торгувати ними. Але чомусь продовжують торгувати без будь-яких на те дозвільних документів. Окрім того, на вуличних точках продукція часто контрабандна. Основна небезпека – від невідповідного зберігання святкових вибухівок. Відсиріла чи перемерзла піротехніка. Тоді її дія не передбачувана. Дехто з пересічних миколаївців проти торгівлі піротехнічними засобами в неустановлених місцях. Але ця згода найчастіше мовчазна. В поліцію не звертаються. Да я всегда был по жизни против, что петарды там торговали. А сейчас тем более безбашенно малолетка, да малолетка будет напиваться и кинуть в толпе. А чьи-то дети будут без ног и без рук. Продавать в магазине можно. И чтобы знать, какое оно качество. Чтобы, не дай бог, не самороб не было. А таким можно продавать на Новый год, это интересно деткам. Я за цену, тільки щоб не продавали по углам. А ви, коли побачите такий випадок, ви звернетеся в поліцію? Не знаю навіть. Поки активісти викликали поліцейських, продавчиня в цей час накивала п'ятами. За декілька хвилин приїздить патрульна служба. Викликають слідчу оперативну групу. Приїжджав наряд, приїжджало 102, потім наряд. Оформляли хазяїна точки. Він так само мені продавав петарди. Тобі ж є фото, відео, зйомка, все імеється так же само. Якщо у вас в райділі, його забирали в райділ, опечатали ті петарди, забрали його. Але в той раз була глупость допустима опергрупи, вони не посмотрели так же само коробки. В цей раз смотрите коробки, подойдите, пожалуйста. Смотрите коробки. Правоохоронці зазначають, тут торгівля велась незаконно. Адже піротехнічні вироби мають реалізовувати виключно в спеціалізованих магазинах. Спеціалізовані повинні бути магазини з відповідними розрішеннями, ліцензіями і так далі, тому подобне. Тобто таке, відповідно, це незаконна діяльність, тому ми зараз фіксуємо, збираємо матеріали, ну і, знову ж, я вже буду направляти в суд.
Охоронці склали протокол та вилучили піротехніку. Порушення порядку виробництва, зберігання, перевезення, торгівлі і використання піротехнічних засобів передбачає адміністративну відповідальність у вигляді накладення штрафу від 35 до 60 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією піротехнічних засобів. Наталія Ічкалова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська область однією із перших в Україні запровадила роботу антикорупційного бюро із запобігання та протидії корупції у вищих навчальних закладах. Уже в перші дні роботи членам бюро було про що звітувати. Служба безпеки України в Миколаївській області затримала 38-річного викладача Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. У чоловіка вилучили більше 100 тисяч гривень і залікові книжки, вдячних за своєчасно здану сесію студентів. Вирахувати недобросовісного викладача вдалося завдяки спільній роботі правоохоронців, студентів та членів ініціативної групи, яка паралельно з уповноваженими особами має право брати участь у подібних заходах. В них входять студенти, в них входять викладачі, які стежать саме за тим, щоб не було порушення прав студентів і не було порушення при складанні сесії тими ж самими студентами. І от тут випадок, про який ми з вами згадуємо і говоримо, це саме і стало результатом такої діяльності. За людиною стежили, більшість не погодилися і, ну, скажімо так, припинили це одним махом. У Миколаївській області на сьогодні діє 41 вищий навчальний заклад. Стільки ж уповноважених осіб спостерігають за навчальним процесом. Але всі вони є співробітниками вишів, тож Алла Віліховська вбачає у цьому складову корупції, адже такі люди мають бути незаангажованими і жодним чином не зацікавленими в процесі. Тож чиновниця сподівається на те, що у вищих щаблях влади це врахують та внесуть поправки до відповідних законопроєктів. Ми прекрасно розуміємо, що поки не буде бажання ще тих же самих студентів запобігати та протидіяти корупції надзвичайно складно буде працювати. Адже ви самі розумієте, що в кожному хабарі беруть участь двоє: той, хто дає або пропонує, і той, хто бере. Вони винні однаково. Низький рівень заробітної плати викладачів, прагнення самих студентів заплатити замість вчити. Ринок освітніх послуг у нашій державі є одним із найсприятливіших середовищ для процвітання корупції. Це становить перешкоду для економічного та політичного розвитку України. Сухі цифри підтверджують, що 60% студентів дають хабарі, але та сама статистика показує, що не всі вищі навчальні заклади вітають подібну ганебну практику. У нас є виші, в яких сьогодні питання корупції повністю закрита, його просто немає. Діти прекрасно навчаються, і цей диплом визнається не тільки у нас на території Миколаївської області, а в Україні і за її кордонами. В Україні ухвалено нове антикорупційне законодавство. Прийнято низку нормативно-правових актів, спрямованих на запобігання та протидію корупції. Та поки студенти продовжують компенсувати грошима свої ледащі, а викладачі братимуть хабарі, жоден із законів не зможе запрацювати на повну силу. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Передноворічну казку подарували актори театру «Парадокс» дітлахам з усієї області. Вистава під назвою «Калейдоскоп фарб» або «Сон в новорічну ніч» зібрала в залі обласного палацу культури 1200 маленьких глядачів. Захід став можливий завдяки підтримці обласної державної адміністрації. Його щороку організовують для дітей, які відзначились успіхами в навчанні, а також для малечі із незахищених верств населення. Цьогоріч більше 800 подібних новорічних заходів відбудуться як в обласному центрі, так і в районах Миколаївщини. Більше 40 тисяч дітей отримують подарунки під ялинку. Это впервые более 40 тысяч детей в области получат подарки, новогодние подарки. Плюс мы рады, то, что сегодня наши культурные деятели работают над вот такими прекрасными концертами, сказками. И дети получают позитив, радость и улыбки. Вот, тем более, то, что в будущем году мы уверены, что продолжим все программы, которые необходимы для развития наших детей. Йдеться і про патріотичне виховання молоді. З обласного бюджету вже профінансовані відповідні програми на наступний рік. Подібні ж свята, як в Миколаєві, так і в області, відбуваються щодня, починаючи з 19 грудня. Сьогодні наші діти, які з'їхалися з усієї області, мають можливість відвідати чудову виставу, яка поставлена завдяки саме вихованцям цього прекрасного закладу, будинку судобудівників, як ми його сьогодні називаємо.
називаємо обласний палац творчості. І саме тут сьогодні радісно лунає музика. Більше години для маленьких глядачів на сцені обласного палацу культури розгорталось пригодницьке дійство. Малечі разом з героями вистави вболівала про те, щоб добрі герої перемогли лихих. І фінал не розчарував. Новорічне диво можливе і не лише в казках. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Цього року затвердили концепцію розвитку Миколаївського клубу директорів. Крім цього, на 30% зросла кількість учасників організації роботодавців. Діяльність організації роботодавців «Миколаївський клуб директорів» полягає в проведенні найрізноманітніших тренінгів та програм. Всі вони покликані покращити бізнес-клімат на території регіону. Зокрема, представники клубу намагаються допомагати і починаючим підприємцям. Кому словом, а кому ділом. Кожен проєкт возглавляє хтось із підприємців. Так, наприклад, проєкт по командообразованию у нас з удовольствием взяла на себе Ольга Николаєвич, для якої сформирование ивент-мероприятий и создание праздничной атмосферы, такой, как видите сегодня, это часть профессии. Мой проект – это школа менеджеров и обмен опытом по модели Европейского фонда управления качеством. Члени клубу на останньому в цьому році засіданні згадали все те, що вдалося зробити. На телеканалі «Миколаїв» ви могли побачити різноманітні відеоматеріали про 8 концепцій за напрямками діяльності організації підприємців. Всі бажаючі можуть знайти їх на нашому сайті vnikolaeve.info. Сейчас клуб директоров превратился в клуб действительно интересных людей, клуб креативных людей, клуб людей, которые хотят чего-то нового, которые продолжают хотеть учиться, искать новые идеи, новые темы и готовы поддержать и советом, и инвестициями, и участием молодых ребят. К нам присоединились много новых предпринимателей, которые ищут для себя ответы на многие вопросы. Была интересная в этом году программа семинаров. Особенно мне запомнился семинар управления конфликтами. То есть для меня это был один из систем СТС. Я ранее не сталкивалась, было интересно. И больше интересует, какая будет программа на следующий год, потому что она уже запланирована, она будет разнообразной, обширной. В наступному році, сподіваються представники клубу, вдасться зробити ще більше, зокрема, збільшити кількість членів клубу і допомогти малому та середньому бізнесу налагодити більш плідну співпрацю із громадськими організаціями та владою. Денис Іванов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Перед новорічними святами спортсмени Миколаївської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи паралімпійського резерву отримали під ялинку необхідний спортивний інвентар. Відтепер тренуватимуться із ще більшим завзяттям. 2015 рік для миколаївських паралімпійців видався щедрим на нагороди. І для того, щоб наші спортсмени показували найкращі результати на всеукраїнському та міжнародному рівні, можновладці подарували школі паралімпійського резерву новий стіл для гри в настільний теніс. Нашим хлопцям та дівчатам, які тут тренуються, не вистачає цього нового сучасного тенісного столу і рахувальників, тому що це обов'язкова умова участі у чемпіонатах, щоб обладнання було професійне. Я як депутат обласної ради минулого скликання разом з колегою моїм Василем Гаджиєвим направити депутатські кошти на придбання цього обладнання. Раділи подарункові і діти, і дорослі. У нас це все є, воно вже устаріло. Тому сьогодні радість така у тенісистів, у всіх тенісистів. Ну, ми дуже благодарні і дуже цінимо увагу людей, які ну, по довгу служби, або по довгу душі хочуть оказати школі допомогу. Ми завжди раді побачити себе в школі. А тепер, в преддверії Нового року, це, звісно, дуже великий праздник. Ребята всі чекали, і мамочки, і тренери, всі були дуже довольні. Крім спортивного приладдя, юні спортсмени отримали солодкі подарунки та одразу ж випробували новий спортінвентар на тренуванні. Анна Бурейко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Проблема безпритульних собак у Миколаєві набуває дедалі більших масштабів. На вулицях міста все частіше зустрічаються цілі зграї чотирилапих безхатченків, серед яких, на жаль, з'являються і породисті собаки. Чи можна вирішити цю проблему – відповідь у нашій рубриці «Очима репортера». В місті кілька років поспіль функціонує Центр захисту тварин. Комунальне підприємство займається стерилізацією та кліпсуванням безпритульних собак. Проте контроль народжуваності безхатченків суттєво проблему не вирішує. Відкривати окремий притулок для таких тварин, впевнені в центрі, немає сенсу. Створити таку організацію, члени якої могли б охопити тисячі собак, неможливо. На це просто немає коштів. Окрім того, спеціалісти відповідного напрямку підготовки просто не підуть працювати за мінімальну зарплату. Должен быть отлов и выпуск. Должен быть определенный приют для собак агрессивных. То есть те, которых мы не можем обратно возвращать на улицу, но в то же самое время мы не можем их, допустим, убить, отравить, истребить и так далее. Многие из таких животных, которые, допустим, на улице проявляли агрессию, после нескольких занятий с нашим кинологом, они потом попадают в дома. То есть главное – уход, главная забота и главное – правильный подход к каждому животному, и он должен быть индивидуальным. Миколаївські кінологи своїм прикладом намагаються показати, що чужа собака в домі не стане тягарем. Як приклад, родина Евеліни Довгань. Сьогодні в неї мешкає з десяток собак. Лише половина із них породисті. Останньою до сім'ї потрапила чорнявка Лакі. Як розповідають нові господарі, попередньої власниці чотирилапою не стало, а її чоловік знущався над твариною. З жалю її і забрали до нової родини. Кінолог зі стажем розповідає, що головне було подарувати собаці любов. Дресура і любов – це якби одне ціле. Якщо буде одна дресировка, а любові не буде, собака буде просто-напросто боятися. А якщо буде любов, то, відповідно, собака буде виконувати все, що їй хоче від неї хазяїн. Не менш трагічна ситуація склалася із Шарпеєм на прізвисько Гном. До останнього часу він мешкав у звичайній родині. Проте через незрозумілі обставини від нього відмовилися. Після цього він нікого до себе не підпускав, а у нової господарки склалося враження, що над собакою знущалися. Він у мене з'явився, отак от, як відкатник. Я його приучила. Спочатку якби був варіант його віддати в хороші руки, але так як я к нему привикла за дві тижні, поки він у мене був, він так от і залишився у мене. Подібні випадки не поодинокі. Сьогодні десятки миколаївців намагаються підбирати тварин із вулиць. А хтось готовий допомагати тимчасово переміщеним особам, які не схотіли залишати собак у зоні бойових дій. А тут просто не можуть дозволити собі таку розкіш. Цю дівчинку звати Маруся. Господарі приїхали разом із нею із Криму. Аби не залишати її на вулиці, просто віддали своїм друзям. Сподіваються, що незабаром заберуть її назад. Але більшість миколаївців поки що не хочуть брати чотирилапих безхатченків до себе в дім. Хтось впевнений, що не зможе прогодувати, хтось боїться, що не впорається із вихованням. А влада поки що не може вирішувати цю проблему самотужки. Проблем багато. Ми як займаємося цими проблемами? К нам звертаються люди, які по різним причинам не можуть собак тримати, або виїжджають, або приїжджають, у тих діти, у тих ще щось, щенка взяли, потім немає можливості. Ми цих собак беремо до себе, от, в наші міні-приюти, в наші міні-гостиниці, і в дальнішому подискуємо нових владельців. Але така благочинність із боку миколаївських власників собак кардинально ситуацію не змінить. І громадські зоозахисні організації та кінологи продовжують битися над вирішенням проблеми безпритульних тварин. Забрати всіх собак по домівках, доки громадська думка стосовно двортер'єрів не зміниться, стверджують спеціалісти, не вдасться. Денис Іванов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Україна – космічна держава, де розвиваються передові технології. Так стверджують учасники наукової конференції «Аерокосмічні технології України», що відбулася сьогодні на базі Центру бойової підготовки. Україна отримала у спадок після розпаду Радянського Союзу статус космічної держави. І хоча ми не будуємо власних космічних станцій, технології для їх створення, як і безпілотних апаратів, у нас не поступаються світовим стандартам. Хоча вчені наголошують, Україна повинна рухатися в бік пілотуємої космонавтики. Наша асоціація
видит свою работу в том, чтобы объединять и консолидировать все силы на решение вопросов космического строительства в Украине и, в первую очередь, пилотируемой космонавтики, поскольку пилотируемая космонавтика – это высшее достижение человечества на сегодняшний день. На конференції були представлені всі миколаївські вищі навчальні заклади. З космонавтикою їх об'єднують різні професії і спеціальності – психологія, медицина, педагогіка, навіть створення сучасних підводних апаратів. Як не дивно, але тут освоєння космосу і океану поєдналось. Техніка для досліджень однакова. Це необітаємі об'єкти. В перспективі ці об'єкти ми предполагаем, что могут использоваться при исследовании других планет, по крайней мере, в Солнечной системе, где есть жидкая фаза. Ну, например, как на Юпитере. В сучасній космічній науці слово «космонавт» не вживається, лише оператор складних систем. Адже, як досвід показує, що це і льотчики, і науковці. Саме авіатори, особливо льотчики-випробувачі, і складали екіпажі космічних кораблів. Миколаївщина відома своїм центром підготовки таких спеціалістів. Наш центр готовит авиационных специалистов для вооруженных сил Украины и других воинских формирований. Как мы знаем, что основой развития космонавтики это прежде всего есть, было и будет авиационные специалисты. То есть это и космонавты, летчики-испытатели, космонавты, авиационные инженеры. Учасники конференції обмінювалися думками з приводу майбутнього української космонавтики. Аналізували вже зроблене. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Презентація чергового номера журналу «Соборна вулиця» та передноворічна зустріч редколегії та читачів часопису відбулась у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Сторінки цього популярного журналу вже протягом 4 років знайомлять миколаївців з творчими доробками як відомих, так і письменників-початківців. Коли видання тільки започатковувалось, ініціатори, а це колектив газети «Рідне Прибужжя» і миколаївські літератори, навіть не могли передбачити, що часопис набуде такої популярності. Для мене це совершенно удивительно, що в наші, повторюсь, не очень читающие, так сказать, времена, все-таки есть люди, у которых есть потребность в том, чтобы как-то выразить себя с помощью рифмованного слова. Пишут и поэзию, пишут и прозу. Ей-богу, я не могу сказать, чего больше. Журнал – це не тільки сторінки і літери. Він об'єднав навколо себе і метрів слова, і творчу молодь. Багатьох письменників-початківців «Соборна вулиця» вивела у доросле поетичне життя. Першого нашого номера, який вийшов у 2012 році, по 15-й рік ми завжди друкували молодих. Це був і Олег Дорогордій, ваш колега, телеканал «Март». Це була Надія Агафонова, Ірина Ревулець, Тарас Кремінь, це були Євген Півень і інші. Я всіх навіть не нагадаю. Щороку на видання журналу в рамках обласної програми підтримки вітчизняного книговидання виділяється 80 тисяч гривень. Розповсюджується він безкоштовно, але примірників для всіх бібліотек не вистачає. Обласна влада шукає можливості додаткового фінансування. В Миколаївській області така підтримка діє лише на обласному рівні. Такої підтримки немає в районах і такої підтримки немає в місті. І я від себе особисто звернулася і до міста нашого, і до райдержадміністрації з тим, щоб вони також запровадили в себе подібні програми для підтримки місцевих авторів. Запрошені на презентацію назвали її «Зустріч літературних гурманів на Соборній вулиці». І виступи миколаївських авторів задовольнили вишукані смаки глядачів. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І такою була середа, 23 грудня, тому я з вами прощаюся до завтра. Бажаю вам приємного вечора, бережіть себе та на все добре.